цьому відео потенційно найпопулярніший процесор 13-го покоління від Intel Core i5-13600K зійдеться у запеклій битві одразу з 4 конкурентами. Буде імітація робочого навантаження, ігрові бенчмарки, експрес-тест вбудованої графіки та аналітика поточних цін. Спойлер, камінь трішки гарячіший за 12-те покоління, проте тягне як віл, навіть краще за Ryzen 7000. Ви на Gesit.com, з нами завжди цікаво. У минулих відео даного циклу ми вже встигли познайомитись з топовим i9-13900 та наступним за потужністю i7-13700. А зараз прийшла черга познущатися з більш народного Core i5. Нагадуємо, що про всі головні фішки 13-ї лінійки процесорів Intel ми вже розповідали в першому відео серії, посилання в описі. Тож одразу сфокусуємо нашу увагу на Core i5-13600K. Якщо хтось турбувався, чи навпаки мав надію, що молодші камінці 13-ї серії не отримують економічні ядра, як, наприклад, минулорічні i5-12500 чи 12600, то дарма. На цей раз усім синім новинкам їх відвантажили у повному обсязі. Наприклад, у порівнянні з 12600K герой відео може похизуватися вдвічі більшою кількістю e-cores, тобто 8 штуками. В той же час потужних ядер, як і раніше, 6, що створює такий собі дисбаланс та сумарні 20 потоків. Якось дуже дивно Intel наростило потужність для потенційно найпопулярнішого процесора серед гравців. Частоти також зросли не надто помітно, до максимальних 5,1 ГГц, що на 200 МГц більше, ніж у минулорічного аналога. В свою чергу це посунуло TDP вгору на плюс 31 Вт до 181. Проте є і зернятка позитиву, які можуть дати непоганий урожай. Кеш L3 зріс до 24 МБ, а L2 подвоївся. Тепер це 20 МБ. Дуже цікаво, як на це відреагують ігри. До речі, про геймінг. Ще герой відео має вбудовану графіку Intel UHD 770. Для процесора такого рівня це може стати в нагоді, тому пізніше окремо на неї подивимось. А поки скажемо дякую нашим друзям, без яких не було б цього відео. Процесори Intel для цього тесту нам люб'язно надали з магазину Telemart.ua, де вони зазвичай у наявності по хорошим цінам. Також тут є безліч різноманітних комплектуючих на всі смаки і під різні фінансові можливості, а також готові ПК, ноутбуки, периферія і мережеве обладнання. Переходьте за посиланням під відео, обов'язково знайдете те, що треба. Хто ж є потенційними суперниками для Core i5-13600K? Найсуворішим з них, без сумнівів, є старший колега, тобто i7-13700K, який заодно нам покаже, що можна отримати за додаткові гроші. Цей CPU має 8 потужних ядер з мультитрейдинг та 8 економічних без нього, що в сумі дає 24 потоки. Всі P-Cores можуть працювати на максимальній частоті до 5,4 ГГц. Кешу L3 – 30 МБ, а L2 – 24. TDP – 253 Вт. Наступним на ринзі з'являється вже згаданий попередник. Його підсумкові характеристики ви бачите на екрані. Додамо лише, що 12600K десь на 2000 з гаком дешевший, тому потенційно також може задати жару новинці з точки зору ціна-можливості. Також у спаринг-партнери до 13600K активно набивається Ryzen 7 5800X 3D. Нагадаємо, що ця приставочка у назві говорить нам про збільшений до космосу 96 мегабайтний кеш 3-го рівня, який дуже полюбляють ігри. До того ж, червоний пропонує 8 потужних ядер у 16 потоків на частоті до 4,5 ГГц. Хоча це умовно стара 5000 серія. А от з актуальної 7000-ї лінійки на наш потяг застрибнув Ryzen 7 7700X. У плані кешу L3 тут все скромніше, всього 32 МБ. Проте частота майже на цілий гігагерц вища, та й пам'ять підтримується набагато швидше. Якщо чесно, то нам стало цікаво дізнатись, хто вийде переможцем у цьому червоному міні-протистоянні. Але перед тим, як приступати до порівняння перелічених опонентів, як завжди поглянемо на тестовий стенд. Спеціально для повної ментальної синергії процесорів 13-го покоління з материнкою взяли варіант на чіпсеті Z790, Asus Prime Z790A Wi-Fi. Крім іншого, вона заряджена великим переліком слотів та роз'ємів. Є PCIe 5.0x16 Safe слот, 4 M2 з радіаторами, купа USB 3.2 та один USB 4 Thunderbolt, 2,5 гігабітний Ethernet Intel та підтримка Wi-Fi 6E.
Для інших процесорів використали не менш заряджені плати, їх назви перед вами. Охолодження у всіх камінців було однакове – водянка ID Cooling ZoomFlow 360 XT. Вона має надійне 4-точкове кріплення на сокет, яке забезпечує велику силу притискання до кришки CPU. До того ж, у центрі теплорозподільної пластини є технологічна випуклість, яка відповідає за кращий контакт у місці пікової температури. Всі Intel та новий AMD працювали з ОЗП Kingston Fury Beast DDR5 6000, а Ryzen 7 5800X 3D з Kingston Fury Renegade RGB DDR4 3600. В обох випадках ми отримали двоканальний режим роботи пари модулів по 16 ГБ. Щоб прискорити тести і мати можливість порівняти їх з попередніми результатами, ми взяли відеокарту Asus TUF Gaming GeForce RTX 3090 Ti OC Edition з 24 ГБ відеопам'яті. Щоб не виникало жодних проблем з боку дискової підсистеми, все встановили на Patriot Viper VPR 400 об'ємом 1 ТБ. Це їх перший SSD M2 RGB покоління PCIe 4.0 зі швидкостями вище 4000 МБ на секунду. Для геймерів та ентузіастів. Те, що лікар прописав. Як ми вже знаємо, усе ненажерливе залізо отримує свою порцію нямки саме по лінії 12 вольт від BG. Так от, за неї ми були спокійні, бо вона одна, і Seasonic Prime GX1000 може весь свій кіловат задонатити на її потреби. Та ще й з золотим ККД 92%. Тобто з мінімальним нагрівом і шумом. Останній, але не менш значущий елемент нашого тестового стенду – корпус Cougar Dark Blader S. Він має чудову оглядовість завдяки боковій панелі із великою площею загартованого скла. За ним можуть бути сховані топові відеокарти та плати формату eATX. Тобто наше залізо працювало без будь-яких проблем із доступом та циркуляцією повітря. Що ж, починаємо з традиційної прожарки ядер. Хоча ні, з рівнем TDP у i5 та водянкою це страшне словосполучення вже не актуальне. Тому що навіть з максимальним стресовим навантаженням 13600K не нагрівався вище 77 градусів у піку. І це без відключення AVX інструкцій. Тому зі спокійною душею переходимо до синтетики. AIDA 64 Cache and Memory першою зустрічає наших конкурсантів на порозі. Традиційно показує верховенство контролерів Intel навіть над сучасною лінійкою AMD, а також займається приниженням Ryzen 5000 з його ОЗП на 3600 МГц. 3D Mark Time Spy потоваришував із героєм відео. За цікавим для нас показником CPU Score його зміг обійти лише старший i7. Проте наскільки? Жалюгідні 5%? Капля в морі. Всіх інших i5 13600K переміг. Брата 12-ї серії на 23%, 7700X на 31%, а геймерський 5800X 3D на дуже болючі 52%. Набраний новинкою темп трішки збив 7-ZIP бенчмарк. І поки 13600K забарився, i7 випередив його на 19-28%. Хоча цілком справедливо, по ТТХ у них різниця будь здоровий і багатий. Тут головне, що i5 обійшов попередника аж на 36-41%. І навіть Ryzen 7 7700X на 9% під час пакування архівів і на 3% по загальному рейтингу. Blender підтримав колегу по синтетичному цеху, тому перше місце не чіпаємо, тут все зрозуміло. i7. А от далі подивіться, як все гарно. i5 13600K рве опонентів, не соромлячись. Відрив від 12600K до 38%. Від 7000 до 14%, а від 5000 так взагалі закрити очі дітям тут 18+. 63 відсотка переваги. Звір. Cinebench R23 закриває синтетичний забіг. Як завжди, він демонструє наочну та зрозумілу всім картину, хто є хто. Лідер i7 13700K з відривом у 5-29% від другого місця, на якому знаходиться герой відео. Він, в свою чергу, на 7-37% кращий за минулорічного візові 12-го покоління, та до 22% виглядає симпатичніше за Ryzen 7 7700X. Стосовно 5000-го, це завершення бою технічним нокаутом, особливо враховуючи однаковий цінник. Проте не будемо надто суворими до 5800X 3D, а просто скажемо у якості невеличкого спойлера, що його сила має проявитися в іграх, а от для робочих завдань краще підійдуть наступні процесори.
З точки зору гривня на одиницю потужності, лідером є Core i5 13600K. Він програв лише старшому i7 і лише 11%, а всіх інших помітно випередив. 12600K на 20%, а 7700X на 13%. Тож не затримуємося, йдемо далі. Всі ігрові бенчмарки запускали у роздільній здатності Full HD та з максимальною графікою, але трішки підлаштували деякі опції, щоб змістити акцент з відеокарти на CPU. Погнали! Assassin's Creed Valhalla брала участь у тестуванні з налаштуваннями Ultra High та половиною рендера. І ось вам та темна конячка, бортовий номер червоний 5800, наповну використала свій L3 Boost і погнала вперед. Герой відео програв їй від 2 до 10%. Та що там, за середньою частотою і актуальний суперник 7700X таки напружився, бо його перевага у швидкості ядер взяла і вийшла з чату. Плата за все це – температура 3D-шки. Вона на 20 з лишком градусів вища, ніж у 13600K. Тому червоний обов'язково вимагає потужного охолодження, а синій – потенційно і з боксовим кулером можна юзати. Cyberpunk 2077 налаштували на максимальну якість картинки, тільки поки що без трасування променів та з DLSS у режимі продуктивність. CD Projekt Red дала синім можливість реваншу. За просадками i5 13600K навіть старшого обігнав на декілька кадрів, та до 32-39% конкурентів від AMD. Тобто новинка запропонувала найстабільніший геймплей. А ось за середньою частотою всі більш-менш рівні, лише найхолодніший 12600K трішки виділяється на спільному фоні. Вмикаємо трасування променів. За просадками у відсотковому співвідношенні все приблизно так само. 13600K виявився десь на третину кращим за червоних та перемагає 12-те покоління на 13-14%. Різниця в температурі з останнім інколи майже досягає 20 градусів, що не грає на користь 13600K. Проте на фоні 5800X 3D з його за 80 новинка виглядає невинним немовлям. Трішки попалити резину у Forza Horizon 5 ми вирішили за екстремальної якості графіки та з активованою опцією FFX CAS у режимі продуктивність. Два слова. Оптимізація вирішує. Тому ми і підібрали з наших тестів такі проекти, які і вашим, і нашим. Менше з тим, тепер AMD на коні. i5 13600K програв навіть 5800X 3D від 3 до 19%. От вам і 50% різниці в синтетиці. 3D кеш взяв її і переїхав. Якщо розглядати окремо синю пісочницю, то тут теж так собі картина. З одного боку герой відео майже такий самий, як старший i7, а з іншого 12600K дає добротного прочухана за показниками 1% та 0,1% лоу. Total War Saga Troy зустрічає нас максимальною якістю зображення та найбільшою кількістю трави та юнітів, на яку здатен ігровий рушій. Тут одразу зрозуміло, хто є хто. Новинка програла лише старшому i7 до 19% максимум. Проте випередила Ryzen 7 7700X на 23%, а 3D-шку, яка, до речі, ось-ось і зможе підробляти у якості сковорідки, на 57% максимум. Відрив від минулого покоління також значний – 30-38%. Тож у те подвоєння кешу L2 та економічних ядер, а також невеличкий ріст частоти, таки роблять своє діло. На цьому, друзі, ігрові бенчмарки все. Але перед фінальними висновками і скануванням цін розглянемо ще один цікавий момент. Враховуючи ціновий сегмент, цілком можливо, що нова система з i5 13600K буде певний час працювати без дискретної відеокарти. Простіше кажучи, поки гроші з'являться. В такому випадку важливо знати наперед, чи можна пограти хоч у щось на цьому процесорі з індексом K. Дивимось. Спочатку нагадуємо вам приблизний рівень цієї графіки в 3D Mark Time Spy.
Вона така сама, як у проців 12-ї серії, навіть з пам'яттю на частоті 5200. І що цікаво, трішки краща за Radeon Graphics, яку отримали CPU від AMD поточного покоління. Хоча Wildlife не такий песимістичний щодо 770-ї. Згідно отриманих результатів, вона десь поруч з Vega та на 28% випереджає графіку будь-якого Ryzen 7000, яка, до речі, є однаковою для всієї лінійки. Виходить, що шанси є, тож перевіряємо це в іграх. В легендарній CSGO більшість часу будемо бачити 68 FPS, але треба бути готовими до підтупів в район 23. Dota 2 дозволяє помацати середні налаштування та отримати там завітні 60 FPS. Але коли народ збирається на щекавицю, iGPU важко всім приділити увагу. А от на мінімалках такого нема. Справляється з усіма. У Fortnite можна задіяти лише половину рендеру та низьку графіку, якщо є бажання пограти, а не страждати. Але і в такому випадку відеоряд мильний, та час від часу будуть виникати підтупи з просіданнями до 35-40 FPS. У GTA 5 на мінімалках цілком комфортний геймплей, хоч і немає стабільних 60 FPS. Overwatch 2 треба низька якість картинки з динамічним масштабом роздільної здатності. Грати досить комфортно, здебільшого відеоряд плавний, але іноді можна помітити невеличкі посмикування. І під завісу The Witcher 3 Wild Hunt. Завітати сюди можна тільки за великого бажання, бо на відкритих локаціях вбудованій графіці стає дуже кепсько. Як за кількістю кадрів, так і за чіткістю зображення. Тож, як бачите, і на вбудованій графіці від синіх існує ігрове життя. Нестаріюча класика та популярний кіберспорт не дадуть вам занудьгувати, поки довгоочікувана дискретка на всіх парах мчить до вас службою доставки. Слухайте, Intel Core i5 13600K показав себе дуже і дуже круто. Єдина претензія до температури. Минулорічний 12600K виявився десь на 15 градусів холоднішим за новинку. Проте на фоні Ryzen 7000 та особливо 5800X 3D вона виглядає цілком гідно. Тож залишається перекинути, як все це корелюється з цінами. Так, вони нестабільні, але загальний рівень покажуть. Материнські плати ми все ще шукали з охолодженням на VRM та офіційною гарантією. А щодо процесорів, то дивились у бік K-версії, бо для прикладу Core i5 з індексом KF коштують майже стільки ж. Тож новинка обійшла гарячий 5800X 3D на дуже болючий 51% в синтетиці та до 10-20% в іграх. При цьому зв'язка Intel плюс плата з підтримкою DDR5 коштує на 14% дорожче. Виходить, що герой відео хоч і потребує додаткових фінансових вливань, проте є більш універсальним для різних задач, помітно холоднішим і дає більш плавний геймплей. Чиста перемога. Далі i5 минулого 12-го покоління. 13600K краще за нього на 20% в робочій імітації та до 13-15% в іграх. Збірка з новим на 15% дорожча і потребує трішки кращого охолодження. Тут вже на ваш розсуд. В принципі, можна і зекономити, втративши пропорційну збереженим гривням потужність. The Next. Герой відео переміг і Ryzen 7 7700X на 13% в першій частині тестів і на 5-12% у другій. Ціни майже однакові, тож це ще одна чиста перемога бійця з синього табору. Стосовно i7 13700K, то тут новинка, звичайно, програє за потужністю. В середньому 10% як в синтетиці, так і в іграх. Проте старший колега на 19% дорожчий, що робить його менш вигідним з точки зору ціна-можливість. Також ми додавали графіки ще двох процесорів, несподівано. Герой відео показав майже таку ж середню продуктивність, як і 12700K. Цінники у них схожі, тож потенційно можна і такий варіант роздивитись. Ігрова перевага над Ryzen 9 5900X досягає 14% в середньому.
При цьому i5 коштує на 28% більше. Тож цього червоного за поточними прайсами перемогти не вдалося. У підсумку i5 13600K дуже крутий гравець на ринку. Не сильно відстає від старшого i7, потужний для робочих завдань та доволі сильний в іграх, в тому числі на фоні конкурентів від AMD. Звичайно, деякі червоні 5000-ї серії ще здатні наступити йому на п'ятий, проте їх база AM4 – це вже минулий день. Дякуємо за увагу! Якщо відео сподобалось, вподобайка, дзвоник та підписка, і ми обов'язково побачимось у наступних не менш цікавих відео. Так, ще безмежно вдячні за підтримку тим, хто натискає кнопку «Спонсорувати» і підтримує нас у коментарях добрим словом. Разом до перемоги! Все буде Україна!